Кияни завдяки реалізації далеких китків швидко отримали перевагу в рахунку 24-18. Запоріжці, які мали перевагу у підбираннях, робили більше втрат. У другій чверті гості зіграли надійніше в захисті. Міні-ривок зі старту чверті і на рахунку запорізької команди 5 очок. Команда Валерія Плеханова не програвала будівельнику у боротьбі, а останню атаку зуміла мінімально виграти першу половину – 36-35. У третій чверті лідер на майданчику змінював часто, але жодній з команд не вдавалося повноцінно піти у відрив. У запорізькій команді травмувався розігрувач Майкл Кейфі та змушений був залишити майданчик. Наприкінці чверті американець ненадовго з'явився, але в завершальній 10-й хвилинці своїй команді допомогти не зміг. Будівельник завдяки трьохочковому від Роберта Девео мав незначну перевагу перед вирішальним відрізком 60-58. Продовж останньої чверті кияни встановили перевагу і втримали гандикап до кінця зустрічі. Рахунок матчу 87-80 на користь господарів майданчика команди «Будівельник». Два фактори вплинули на результат гри. Перший – травма на початку матчу єдиного першого номера Кефі. Після цього організація нашої позиційної атаки залишала бажати ліпшого впродовж усіх чотирьох чвертей. Друге – індивідуальна майстерність легіонерів-будівельника виявилася на порядок вищою, ніж у нас. Гравці, які перехворіли на ковід, поки не готові до повноцінної гри. Це також дуже впливає на якість. Були моменти, коли уже казалось, що нет сил. Були моменти, коли здавалося, що немає сил і немає ким замінити. Після перерви ми вийшли вже більш бадьорими. Три тижні перерви без тренувань – це дуже багато. Деякі гравці задихнулись на майданчику, але бажання перемогти допомогло нам це зробити. Наступний поєдинок у Суперлізі баскетболісти Запоріжжя зіграють на виїзді проти харківського «Сокола» 27 листопада.